Я би відразу звернувся з тим, що просили ті, хто беруть участь в блокуванні сміттєзаводу, почути, до всіх присутніх, якби питання. Я після того, як дещо вам розкажу, просив би, щоб і ви висловилися кожен по тому, що вас питає громада. Отже, питання, воно, в принципі, одне, і просте дуже чи усвідомлюють присутні всю недолугість і загрозу життю громаді Львова від майбутнього сміттєзаводу. Що може вплинути на заборону будівництва цього чуда техніки і прогресу? Дякуємо. Якщо можна, я би попросив для наочності, покажіть ще раз карту Великого Львова, щоб ми розуміли, ну, про що ми взагалі розмовляємо? От ви бачите, так? Тут не чути, так? Дивіться. Ось це територія майбутня, яка вже нібито затверджена. Ви ж всі добре знаєте, що таке Львів, і всю територію знаєте. Дивіться, де ми зараз маємо проблеми: плисенчі, підбірці, ось там десь біля них пластова, це вже тепер Львів. Це планований сміттєзавод і смердючі очисні споруди, яким буде нікуди рости, якщо там з'явиться сміттєзавод, так званий. Ідемте на гору: Малихів, збиранка, Грибовичі, Великі, Малі, я думаю, без коментарів. Зрозуміло вже мертва зона. Це вже друга екологічна катастрофа. Подивимося в інший бік. рясне, підрясне, ну і десь там рясне, третя екологічна проблема, де люди заледве ледве відбилися від лінії сміттєсортувальної сміття. Ви що, знущаєтесь? Це велика помийка чи великий Львів за таких обставин при такому будівництві сміттєзаводу? Давайте говорити тепер не оціночними судженнями, а тим, що стосується фактів і цифр. Я вам гарантую, що швидше. Весь Ізраїль повернеться добровільно назад в Єгипет, як в старі добрі часи, ніж буде збудований садовим сміттєзавод. По-перше, це неможливо 5 місяців, вагітність не прискорюється. По-друге, це не сміттєзавод. І по третє, ніхто його там не дозволить будувати. Давайте оперувати цифрами. У нас є номінально 750 тисяч а від вчора чи після вчора майже 800 тисяч осіб в цьому місті. Так? Норма затверджена на вивіз сміття на одну особу 30,1 кг на людину з липня минулого року виконкомом на наступні 5 років. Помножте, вам вже не складно, у вас є калькулятори: 800 тисяч на 30 припустим кілограмів. Скільки це в місяць? 24. 000, правда? 8 на 3, 24. Множите, Віталій? Помножу. Тепер... А помножте тепер 24 на 12. 240, Скільки? 288. Серйозно? От 2, та й годі. А яка проєктна потужність цього заводу? 240 тисяч тонн річних. Я перепрошую. Це тільки фізичні особи. Це, це тільки родичі. фізичні особи. Я це не сполошливо. беру ніяке комерційне сміття, я не беру сміття будівельнича. Це давно говорите, що у Львові минув мільйон, так? Тих людей, які проживають. Ні, давайте скоротимо. У нас немає іншого вибору. Зараз я намалюю, як це має відбуватися. Значить, так. Або ми скорочуємо рік на два місяці і не вивозимо сміття, буде не 12, а 10. Або ми скорочуємо кількість населення для того, щоб це сміття оброблювалося. Вибирайте. Третього варіанту немає. Ну, немає з таким заводом, тому що 40 тисяч тонн кудись треба дівати. На сьогоднішній день єдині люди, які відбилися від цього неподобства сміттєвого в місті Львові, це є район Рясне, мікрорайон Рясне, які під Орудою, Лесі, Турашвілі, громадської активістки, яка працює ще й з сектором АТОшників, чітко стали і сказали: ви сюди не в'їдете і не заїдете і не виїдете. Іншої мови, крім сили, ця адміністрація не розуміє. Тому що пробуємо по-різному. Ми ж пробуємо рахувати. Повернемось до цифр. Отож, 300 мільйонів, про які постійно говорять, що з бюджету, а вони такі виділяються на вивіз. Ну, але ж це ще не все. Шановні. Я реферуюся до Руслана Кошулинського, тому що він вже згадав, що середня цифра це 40-45 гривників з людини. Отож, давайте повернемось хоча б до 750 тисяч населення і помножимо на 45 гривників. Це ціна Львів, спецкомунтранс єдине шести підприємств міста Львова, яке не працює на офшор. Поки що? Тому що комунальне. П'ять інших компаній перевізні, всі в офшорі. Отож, ціна 750 тисяч на 45 гривників. Скільки? 33 мільйони. Серйозно? А на 12? Ще домножити, так? Так, ну 12 місяців 15, вже ж. 405 мільйонів. Вау! Отже, 300 плюс 405 мільйонів. Ох ти! Виявляється, ми платимо в рік тепер по 700 з копійками мільйонів. А завод буде будуватись 3 роки. Отже, у нас перспектива розрахунку проста: 7 на 3 – 21. 2,1 мільярди. Шановні, що це за обрахунки? Завод ось цей весь коштує разом з позиченим, перепозиченим під проценти мільярд 200 мільйонів. Я щось не розумію, ми для чого позичаємо гроші, якщо вони в нас є. Ми вже готові ввалити 2,1 мільярди тільки за цей короткий період. А тепер я вже буду мовчати про те, що великий Львів не підготовлений до цієї логістики. Давайте повернемось тепер ще до факту компанії ГАФСа. Микола Савіль вважає, що вона вже не бере ніде участі. Але звідковий нагадаю. Плановозбиткового я заводу. забув про це. що Він плановозбитковий цей завод. Це заявка майже. Вадима Ноздрі. Ми ніколи не повернемо кошти. Повернемось до компанії Гавса. Микола, ви справді вважаєте, що компанія Гавса випала за бойми? Ви сильно помиляєтесь: компанія Гавса на сьогоднішній день розроблює план поводження з твердими побутовими відходами у Львівській області. І знаєте що, джентльмени? Компанія Гавса не передбачає. Що для Львова, конкретно для ОТГ Львова, буде свій регіональний полігон. Уявляєте собі, їх планується 4 і ні одного для Львова. Я перепрошую, а куди ми далі будемо возити? Ми ж будемо ще раз прокурора запрошувати уже по наших регіональних полігонах. А ви розумієте, що такий об'єкт, як сміттєзавод, не працює без полігону, не має стопроцентної переробки? Давайте ще до фактів. Ви знаєте, чому Мурованська ОТГ не хоче входити? Так, знаю, тому що там є брати Дубневичі. Вони відбилися в одному місці і відбилися в іншому. В сукільниках. Нема питань. Але є ще інша причина. Місто Львів стиряло рішенням виконкому, ну, я іншого слова не доберу, 109 гектарів землі в цієї громади. І те, щоби зробити що? Правильно, тут же виділити двома кусками 7 гектарів землі кому ДТК Ахметова. А знаєте де? Ну, відразу біля очисних споруд, ну що ви такі? Ви вже дорослі люди. І куди ми приходимо? Ми приходимо в генерацію. Вірно? ні ні не в покоління, а в генерацію світла і тепла. Тому що там стоїть ТЕЦ2. Це же хороша норма прибутку по зелених тарифах, правда? Ми же зараз дивимося, хто розбереться і буде правий. Коломойський чи Ахметов. Я знаю, хто буде платити. Платити будемо ми. Тому що на семи гектарах, після того, як. За відсутнього полігону, недостатньої потужності, відсутності місця для складування, відсутньої логістики і офшорних кампаніях, які 5 із 6, ми вкнемося через 3-4 роки, ну, максимум в 5, про те, що ну давайте десь спалювати РДФ паливо. І де же ми його будемо спалювати? І я думаю, що Рінат Леонідович дуже швидко пояснить. Так ось, коли ми говоримо про те, що треба повертати тіло кредиту, 25 мільйонів євро. Нагадую, це кредит. 10 мільйонів грант. Теж треба платити, нічого не безплатного не буває. 6,75 мільйона євро міського бюджету. І ми виходимо на майже 42%. Правда? І хто це буде Пану покривати? Пану. Так от історія закінчиться, чим закінчиться. Не буде збудовано там сміттєзаводу. Це не сміттєзавод, це грабарка. Тому що сміттєзавод передбачає повний цикл утилізації і переробки. Він передбачає економічну ефективність. Він передбачає те, що місто на виріст іде, а не падає, не вимирає, не скорочує тривалість свого життя, що не зрозуміло було з першого разу. І останнє, що хочу Технологія. сказати: за весь цей час роботи. А ми вже третій рік займаємося цим неподобством. Ну не ми, безперечно, неподобством. Ми обстоюємо права. В темі, я думаю, що наша аудиторія і от е, е, нами отримали лише двох народних розуміли. депутатів, які нам допомогли. Це в минулому скликані дерев'янко, і в цьому скликанні Савчук. Оксана, яка отримала остання на горіхи. З якої причини? А вона мала наглість здійснити депутатський запит, як належиться депутату Верховної Ради, на ім'я судді, який зараз розглядав і раптом закрив справу по скасуванню містобудівних умов та обмежень в адміністративному суді. Знаєте, до речі, хто подав? Звичайний простий атошник. Це я до вас, пане кльофа. Звичайний атошник. Який більше року відтрубив з весни 15 го до 16, го не на третій лінії в артилерії. Ну, як і вируслан зрештою. А тепер працює сантехніком. І йому не подобається на вулиці Мазепи в Шевченківському районі жити в такому лайні. Там не буде сміттєпереробного заводу. Давайте будемо дорослими людьми. Повернемо позичені кошти, зробимо нормальний проєкт, виведемо його за межі населеного пункту. Організуємо нову форму співпраці публічно приватну, порахуємо економіку і вийдемо на взірцевий варіант. Ось і все. А тепер відповідайте на питання, яке вам поставили з самого початку. Дякую вам. Але дуже коротко, адже мусимо завершувати. От, власне, напевно, варто закінчити тим, а що робити далі, Руслан Кушвинський? Ну там чітко розклав, що треба робити далі. На превеликий жаль, велика афера, на превеликий жаль, застаріла технологія. Яка взагалі не проговорює 17-го року? Більше не будується в Євросоюзі. Підтримуються ці заводи механіко-біологічної переробки, але не будуються. Ну, власне, не, не застаріло так це не завтрашній день. Ми знову попадаємо ну, вчорашні. Тобто, чітко ар артикульовано, Ростам чітко артикулював, що треба реально зробити, передивитися. По, порахувати гроші, куди вони йдуть. Ми чітко зараз з вами порахували, куди вони йдуть ці гроші. І враховуючи те, що Львів буде в нових умовах, які називаються ОТГ, це, ці питання взагалі не враховані. Посеред міста, практично сьогодні мені найважче. Я там живу. От я найближче живу до учасників спору, це перша вулиця, польова. Так що я знаю повністю все, що там зараз твориться. І на превеликий жаль, це знов чергова афера. Микола Княжицький, коротко, якщо можемо по 30 секунд відреагувати. От ви послухали оці всі сторони, можливо, і експертів з, з цієї вулиці, які отак детально експертів, слава Богу, не з цієї вулиці. Я чесно е... змовірного будівництва заводу. Дякую. Я там перебували. жити не там. хоче жити Лозинський, До речі, голова районної адміністрації Личайківської. Так, що будь ласка, нехай переїжджає. Я вам говорив, що справді в парламенті створюється зараз слідча комісія щодо львівського сміття, і наша фракція мене туди делегувала. Ми ще не голосували за цю комісію, але проголосуємо. І я, принаймні, всіх присутніх в, цім, в, в цьому залі, і пана Курбанова, і вас, і пана Севєлєва, запрошую бути консультантами цієї комісії для того, щоб ми разом розібралися, що є зараз і який вихід знайти. А по-друге, знаєте, я пам'ятаю, коли Андрій Іванович обрався, тоді води не було. І всі казали, що наступний мер має вирішити питання з водою. Ну завдяки може співпраці з Олевом і всій команді. Це питання було вирішено. От я вам скажу, що наступний мер. Має вирішити питання зі сміттям? Десять до я розумію, що вже нам вімкнули музику. Це означає, що мусимо завершувати. Я перепрошую наших редакторів та режисерів Юрій Каменчук. До вас запитання. Ну ви в, про в другій частині програми про сміття менше говорили. Як у вас, як у представника Слуги народу, яке бачення вирішення цієї проблеми? Ми з колегами з комітету енергетики відвідували кілька країн, де нам демонстрували власне світі переробні зимою, зокрема в Копенгагені, де прямо на даху цього заводу є навіть е, лижний спуск. Тобто я говорю про те, що заводи сучасні, які не шкодять екології, існують. Заводи, які е, переробляють навіть більше ніж в країні, виробня виробляється сміття, існують. Швеція, наприклад, закуповує 700 тисяч тонн з п'яти мільйонів тонн взагалі сміття, які переробляє на електроенергію, а це близько 20 Ці технології є. Треба звести насправді докупи нормальне рішення від громади щодо розміщення, від інженерів і експертів, які в цьому розбираються щодо того, які технології використати, від фінансистів, які скажуть, збиткове чи не збиткове і хто мусить за це платити, і від того, хто насправді виконає від А до Я і не вкраде ні копійки, пане Микола. Додайте, я почув від Рустама одну фразу. Треба повернути гроші. Я ще не знаю ні одної людини, ні одної організації, який Бодрій менш садовий повернув гроші. А доведеться, що взяв, знаю. А повернув, не знає. Також це не та технологія, вона тут не спрацьовує. Хто ще, панове? Хто має бажання висловитись на останок? Будемо говорити до нашої аудиторії. Будь ласка, вам, але буквально 20 секунд. Ми знаємо, що ви можете. Значить, перед тим як оце це все принаймні сьогодні в студії закінчиться. Я вам скажу, що вже на сьогоднішній день гроші не на слава Богу і не для користі львів'ян, але заробляються. Повідомляю, що підприємство, яке було будівельником на підготовчих роботах на вулиці Пластовій, 13 і було рівненським, уже таким не є. Тепер там в засновниках офшорні компанії, які напряму прив'язані до фінансистів партії самопоміч і партії Голос. З чим я всіх дорогоцінних львів'ян і вітаю, тому що поток іде тепер дуже просто: з ЄБРР, транзитом через науково-виробниче підприємство Шляхбут на очисних спорудах сміттєпереробного заводу і відразу в офшор через фірму Озон, якщо не помиляюсь, вона так називається. І, до речі, тепер їхні посіпаті і друзі зареєстровані в Малихові на вулиці Івана-Франка, 6, які займаються дегазацією уже. На полігоні Грибовицькому також у Великому Львові. Так що нашої офшорної сім'ї на смітті з лютого місяця і від після вчора вже набагато більше. Платіть львів'яни. Тілом ще чимось платіть.